Так, я заявляю, що настільна гра успішно конкурує з переглядом серіалів, новин у соцмережах та комп'ютерними іграми. І це не якась там заморська мода. У Дніпрі вже проводять турніри та настільні ігротеки. Головоломки, стратегії, карткові ігри. Чому такі старі та, на перший погляд, неактивні розваги повстали з забуття у часи електронних гаджетів? Що змушує людей обирати ту ж монополію замість класичних рольових онлайн-ігор? Вивчити цей феномен узявся наш дослідник Фауст. Нещодавно пройшов турнір з Мачікоро – однієї з найпопулярніших настільних ігор у Дніпрі. Основна мета цієї економічної стратегії – побудувати своє місто швидше за інших гравців. Організатором виступила ігротека «Іграріум». Заявки на участь у змаганнях подали 15 гравців, однак прийшли лише 9. Та все одно ігра відбулась. Дев'ятому каналу навіть випала честь визначити учасників двох столів. До фіналу дійдуть 3 переможці, які зіграють у складену версії Мачікоро, що має назву «Шар». В цій версії гравці мають можливість закривати підприємства суперників, аби вони не отримували прибутки. Переможець турніру отримує настільну гру «Сім драконів», знижку на покупку нових ігор та можливість безкоштовно зіграти в одній гротеці клубу. Ми предоставляємо, тобто популяризуємо ігри для того, щоб люди узнали, як можна віддихати, як можна проводити час цікаво і як можна паралельно цьому всьому, тобто помимо там книг, кафе, телевізора, барів, всього, спілкуватися. Окрім «Іграріуму», в Дніпрі можна пограти в таких клубах, як «Go Offline», «Feel In» та в антикафе «Рибандрі», а також у деяких магазинах настільних ігор міста. Популярно стало, тому що настільні ігри – це вот об'єднання, сплочення людей і це розвиття. І плюс це обов'язково цікаве времяпрепровождення. Мета таких ігрових клубів – розкрити та зблизити людей через гру. Це, на думку організаторів, цікаве дозвілля для дуже різних між собою людей, найчастіше малознайомих. Чим саме їх приваблюють настільні ігри, ми вирішили дізнатися в самих учасників. Куда вы игру нравится? Ні, это, ну, в принципі, я ж говорю, та интересно. Я с лета где-то играю, вот «Іграріум» там на набережной устраивал игры, ну, довольно прикольно, и на природе, и игры. Вот. И как раз так получилось, что я вот на Мачикоро пришел, ну, так в нее научился играть. Ну, и, собственно, игра прикольная, тут как бы с одной стороны стратегия, с другой стороны вероятности, поэтому так. Хоть ты что-то и планируешь, но не всегда это получается, потому что кубик. Мне нравится, интересно проводить время, и нравится играть в такие стратегические игры, где можна подумати. Дуже подобається гра Мачікоро, стратегія. Дуже люблю кидати кубики. Ну і взагалі дуже люблю настольні ігри. Як давно граєте? Саме в настольні ігри граю приблизно рік-півтора. Валерій теж шаленіє від настільних ігор. Про Мачікоро чув, проте грати в неї нагоди не випадало. Але він знає багато інших ігор, адже з 2012 року завзято їх збирає. Зараз в його колекції близько 70 штук. Колекціонер розповідає, цікавитися настільними іграми почав ще у дитинстві. Однак по-справжньому захопився, коли його колеги по роботі показали «Манчкін» – настільну карткову гру. Валерій зізнається, що більша частина його колекції зібрана за останні 3 роки, адже раніше справді цінні ігри було можливо замовити лише через інтернет з інших держав. Зараз же існує безліч магазинів та гральних клубів у Дніпрі. В нашому місті вже можна знайти будь-яку гру. Крім того, є українські локализации закордонных игр та перші власні розробки. В последнее время считается даже среди настольщиков золотым веком настолок. Например, по факту, я не помню, на Кикстартере по самым быстро растущим трендам настолки сейчас занимают, по-моему, 2-е место. То есть примерно 20% – это огромное количество денег зарабатывают люди, которые приходят своими настолками, им дают люди деньги. Раптову популярність настільних ігор Валерій пояснює тим, що людям бракує тактильних відчуттів від гри як предмету, а також взаємодії з учасниками, чого не скажеш про ігри комп'ютерні. Настолки – це завжди взаємодействие між іграками. Тобто ви розмовляєте, ви щось рішаєте у часі ігри. Є определенний жанр ігри кооперативні. Це коли ви вместе граєте проти ігри. Тобто ви її условно проходите. Тобто практично як комп'ютерну ігру. Є некоторые настолки, які навіть направлені не на те, щоб погрузиться в игру, что там посчитать, там, не знаю, там, походить и так далее, а чтобы поговорить друг с другом, по сути. Отличный способ провести время вместе с семьей. Незважаючи на страх людей перед новим, попит на настолки є. Ігри популяризуються. Логічні, лінгвістичні, розважальні, комунікативні, стратегічні, економічні, асоціативні та багато інших. Ігротеки бувають дуже різні.
В залежності від віку, характеру та вподобань, кожен може знайти гру до смаку.